знаю, як мама ростила цю дитину, який він був чудовий син, як вони один одного підтримували. Сьогодні до Хмельницького будинку траурних подій попрощатися з 45-річним Юрієм Кулішом прийшли близькі та рідні воїна. За словами знайомої загиблого Тетяни, Юрій дуже любив маму. Він завжди дзвонив, він завжди писав, він завжди підтримував її важку хвилину. Це настільки було єдине ціле, що мені дуже важко сказати, як можна це все пережити. Якщо зверталися до нього за допомогою, він завжди з відкритою душою відносився і за те його поважали. Був працьовитим, алкоголь не вживав. Так про загиблого розповідає його батько Микола Куліш. Слухняний був, не ругався, не пив. Робив на заводі, на Ніві слесаром. Тоді перейшов в другу, так як роботи не було, перейшов і на другу роботу. Там теж його начальник хвалив. Робота – дом, все, більше що він мріяв. І село ще їздив, мамі допомагав. За словами батька Юрія Куліша, сина мобілізували наприкінці травня 2024 року. Останнє, каже чоловік, сином спілкувався за кілька тижнів до його загибелі. Ми з ним по телефону балакали. Каже, служба хорошо йде, все нормально. Переїдемо це, то я тоді позвоню. Син загинув 16 липня на Харківському напрямку від ворожого артобстрілу, каже Микола Куліш. Додає, воїн служив у морській піхоті. У Юрія Куліша залишились мати та батько. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.